Куда мы? Немає. Немає. Ні, вже немає. Так, ви ще.
Зрозуміло. Будь ласка, відповідайте. Якщо коротко по суті, справа вже слухається більше 2 років, і дійсно було дуже багато пояснень, як з боку визначати, як з боку відповідача. Предмет доказання будь-якої справи, що обсягнення збитки входить, по-перше, це доведення наявності вини, тобто будь-яких правних дій, в тому числі наявність збитків і наявність причинно-наслідкового зв'язку. Далі справи ми вважаємо, що позивача не було доведено факт наявності вини саме з боку постачальника електричної. Ми вважаємо, що вимагаємо цього, ми просимо встановлення позову відновити в повному обсязі. Немає. Третьої особи запитання є до відповідача? Немає. Порадившись на місці, суд вирішив оголосити перерву у судовому засіданні до 16 грудня 15 години для надання змоги ознайомитись з клопотанням про повторну електротехнічну експертизу. Будь ласка, якщо є заперечення у письмовому вигляді. Або якщо ви згодні. Або згодні, так, також письмово, або якщо ви згодні, будь ласка, надавайте на цей питання. Це засідання.